Прямо зараз я в навколосвітній велоподорожі, і цей епізод розповість про мій візит до, напевно, найвражаючішого місця на моєму шляху поки що. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Отже, в попередньому відео я довгим і захоплюючим шляхом дістався маленького, але дуже популярного села між скелями диких перуанських Анд. В Агваскалієнтес потрапляє практично кожен відвідувач Мачу-Пікчу. Хтось вже маючи квиток, завчасно заброньований онлайн, а хтось, як я, прибуває сюди саме для того, аби купити його на місці. І цей процес виглядає наче окремий епізод подорожі. Починається він на світанку, коли всі місцеві ще сплять, а на вулицях можна зустріти лише інших таких же туристів, котрі прямують туди ж, куди й ви, зайняти чергу. 150 метрів довжина черги наразі, і це звичне явище тут. Так, тут відбувається процес практично щодня. Черга веде до так званого культурного центру Мачу-Пікчу. І виглядає так, що це єдине місце у всесвіті, де можна купити квиток до найвідомішої локації Перу на наступний день. Звісно, ви можете забукати квиток онлайн, але насправді черга там вже на місяць вперед. Тобто ви не можете забукати на сьогодні, чи на завтра, чи на найближчі дні. І виходить, що це єдиний спосіб купити квиток, власне, за гроші на касі. Навіть в Куско не можна було це зробити лише на місяць вперед. Якщо вам треба на зараз, або, наприклад, якщо ви подорожуєте, як я, на велосипеді, і не можете сказати, як ви доїдете за місяць до Мачу-Пікчу, та ще й в іншу країну, тобто важко передбачити, то єдине, що вам залишається, це приходити сюди, стояти в черзі і купувати на касі. В цій черзі з собою треба мати лише паспорт, гроші не потрібні. 1,5 години у мене це зайняло, але це ще не квиток, це ще не кінець історії. Тому що насправді зараз видають лише номерки для того, щоб увечері у мене на 5 годину прийти і, власне, купити квиток. Така от система. І вчора ввечері, коли я сюди прийшов, я підійшов до цього офісу і я бачив групу людей, котрі чекали на свій виклик. Там оголошують 312, і ти заходиш і платиш гроші, отримуєш квиток на завтра. Це завжди так. Ви не можете купити тут квиток на сьогодні. Коли ви купуєте квиток, ви лише наступного дня йдете на Мачу-Пікчу. Більш того, ви не можете купити квиток на 2 дні чи на більше днів наперед. Лише на завтра. Зранку вулиці ще напівпорожні, лише школярі йдуть до школи. Місцеві тут метушаться в буденних справах, ну а всі іноземці ще сплять. Окрім тих, звісно, які в черзі стояли. Ресторани зараз відкриваються поступово, але можна ось поснідати ось такими традиційними канапками їхніми місцевими. Найпопулярніше, які вони тут роблять, це з авокадо, з сиром, з яйцем і, звісно, з куркою. Без курки тут ніяк просто. Що цікаво, я запитав, як вони це називають місцевою мовою, тому що тут розмовляють кечу, а вони сказали «сендвіч». Дуже просто. У них немає спеціального слова типу канапка чи ще щось. Навіть попри такий обмежений простір в Агваскалієнтес, центральне місце в селі займає сувенірний ринок. Просто велетенський ринок, як для такого маленького села.
займає реально велику територію і вщерті заповнений товарами для туристів, для любителів сувенірів, різної екзотичної продукції, типу капелюхів, одягу і всього такого. І от увечері я вдруге йду до вже знайомого офісу. Цього разу вже без довгої черги. А от тепер вже все. Ось він, квиточок. Ще, може, хвилин 20 довелося зачекати, заплатити 150 солів. І завтра на 12-ту покарабкаюсь нагору. Автобус не братиму. Тут є можливість їхати на автобусі. Хоча, як не дивно, там ось такими серпантинами дорога йде все ж таки. І коштує це $24 американських. Як на мене, це дуже дорого, якщо врахувати, що туди якихось там 5 кілометрів. По правді кажучи, моя думка така, що тут є певні моменти, по яких вони труть просто безбожно гроші з іноземців. Це я говорю про цей автобус, ну і також можна сказати про їжу. Вона тут дорога, рази в 2-3 дорожче, ніж в Куско. Але, наприклад, якщо говорити про готелі, то можна знайти доволі дешеві, десь в районі $13-14. І це на рівні Куско, тобто не дорожче. Але я думаю, що це лише тому, що тут велика конкуренція, багато готелів. Вода вдвічі дорожча, ніж зазвичай в Куско. Кручу, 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 кручу педалі. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. Пішки до Мачу-Пікчу йти в середньому 2 години, як мені сказали. Я виходжу за 2 години 40 хвилин. Про всяк випадок. Краще там на горі зачекаю. А ось і черга на автобус. Подивіться, яка вона довжелезна. І всі вони платитимуть $24 за кілька кілометрів шляху. Отже ж, ці ліниві європейці не хочуть топати нозями. При такому попиті перуанці, мабуть, скоро піднімуть до $50. І, до речі, автобуси – це єдиний автотранспорт тут в Агуаскалієнтес. Тому що сюди практично немає дороги автомобільної. Єдине сполучення – це залізниця і лише з одного боку. Дорогу побудували виключно для автобусів, і вона лише цих кілька кілометрів до Мачу-Пікчу. Зараз карабкатимусь на той крутий схил. Автобусна дорога пішла туди, і вона так змійкою буде витися. А пішохідна стежка ось тут. Вона йде напряму, але я здогадуюся ось так. В декількох місцях стежка виходить на дорогу, і ви можете почати йти на дорозі в будь-який момент, оскільки по дорозі йти справді легше. Ви там йдете майже в своєму звичайному режимі, тому що постійно по сходах підніматися це значно важче. І можливо я так зроблю десь на півдорозі. Так, це буде довше за часом, але час в мене є насправді. Тут почалось реально круто, подивіться. Нічогенькі такі сходи. Я вже реально мокрий.
Тут зрідка проходять люди, але в порівнянні з цією чергою можна сказати, що їх тут немає. І причому та черга, вона постійна. Щогодини автобус забирає одну чергу, інша стоїть, чекає годину. І так цілий день. За офіційною інформацією, в середньому 2,5 тисячі людей відвідують Мачу-Пікчу щодня. І, можливо, цим же шляхом карабкався у 1911 році Гайрем Бінгем, американський дослідник, котрий відкрив Мачу-Пікчу, якщо точніше, наново відкрив для світу. Він йшов сюди з тутешнім індіанським хлопчиком-провідником. Навряд чи тоді були такі сходи тут, тому що Мачу-Пікчу було абсолютно забуте на той час. Ніхто про нього не знав. Лише там легенди серед місцевих селян внизу ходили, що десь он там на тій скелі є місто покинуте. Ну і на той час місто вже було покинуте приблизно 400 років. А ось і Huayna Picchu відкрилась. Sándwich, señor, sándwich. Llévese los sándwiches a 5 soles. О, нарешті я тут. Я таки пройшов все по сходах. Інфраструктура тут дуже розвинута, все є. Бари, ресторани, все для відпочинку, можна посидіти. Там люди вже сідають на автобус, будуть спускатися, інші приїжджають. Сувенірна крамниця. Одним словом, класичне туристичне місце. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Пройшов контроль і йду на маршрут першим. Вау! Тобто першим в цю годину, 12 година. Вау, просто не можу повірити, що я тут. Тут є кілька маршрутів, здається 4. У мене маршрут номер 2 і він вважається класичним, найбільш популярним. Це просто неймовірно. Просто захоплює дух. І я йду ще вище. У мене просто нема слів. Магія Мачу-Пікчу з'являється раптово, немов видіння серед хмар. Ви виходите на гірський гребінь, і перед вами відкривається ціле кам'яне місто, збудоване в дивовижній гармонії з цими скелями, ніби сама гірська порода захотіла стати архітектурою. Тераси спадають униз зеленими сходами, вершини торкаються неба, а тиша Анд, якщо прислухатися, розповідає історію міста, яке зуміло зникнути, ставши таємницею, недосяжною для цілого світу. Вон там ледве видно залізницю, по якій я позавчора йшов. У цей момент, коли Мачу-Пікчу відкрилось переді мною в усій величі, я відчув, що готовий був би хоч 10 разів подолати той же шлях, аби побачити це на власні очі. Це місце не просто вражає, воно ніби переносить вас в іншу епоху, де кожен камінь має пам'ять, а краєвид настільки незбагненно грандіозний, що важко повірити в його реальність. Por allí, el 21
de diciembre los rayos van a venir. На терасах інки вирощували урожай, зазвичай вони тут садили картоплю і кукурудзу. Але вважається, що цих терас недостатньо для того, щоб можна було прогодувати близько 800 людей, котрі переважно тут жили, в середньому 800, іноді більше, іноді менше. Тож дослідники вважають, що багато продукції було імпортовано знизу, з сусідніх сіл. До речі, один із маршрутів веде аж на Huayno Picchu. Подивіться на це. І неофіційна назва маршруту на Huayno Picchu називається Why Not a Picture? Чому б не зробити там фото? Справді, чому? Справді, он там видно сходи, які ведуть нагору. І як вони ведуть по усій горі, я собі не можу уявити. І не думаю, що я хотів би туди йти. Мачу-Пікчу було радше релігійним центром і місцем відпочинку імператорів. Проте зовсім не військовим укріпленням і не останньою цитаделлю інків, як іноді помилково його називають. Воно не було зруйноване чи захоплене, його залишили самі інки. Коли імперію розривала громадянська війна та наступ іспанців, підтримувати віддалену королівську резиденцію стало неможливо. Населення поступово переселилось в інші райони джунглів, ближче до справжніх воєнних форпостів, котрі могли оборонятися. Дороги заросли, і поселення, загублене серед диких гір і туманів, збереглося саме тому, що було забутим і не мало стратегічної цінності. Тут ніколи не було ноги конкістадора, і християнство не осквернило храмів інків. Про Мачу-Пікчу подбала сама природа, сховавши і зберігши в первісному вигляді. Я тут вже майже 2 години, але я дивлюсь на це і досі не можу повірити, що це не сон. Що вам сказати, друзі? Ви самі все бачили. Хоча ні, ви не бачили. Я бачив. Ну, бо насправді відео – це ж лише зображення, тобто відображення реальності, лише частинка реальності. А сама реальність, вона здатна вразити просто, як мене сьогодні. І от я зараз йду і намагаюся згадати місця, в яких мені поталанило бути в своєму житті. Красиві місця, мальовничі краєвиди.
І от не можу згадати, яке би мене зачепило більше, яке би вразило так, як це, з перехопленим подихом просто. Водоспади Ігуасу, так, вони грандіозні. Каппадокія прекрасна. Хуаншань вражаюче, так. І ще можна перераховувати і перераховувати. Але Мачу-Пікчу я би поставив вище над усім цим. Але воно і є вище над усім цим. В буквальному сенсі. Багато людей думають, що вниз йти це навіть легше, ніж по рівному. Але насправді ні. Той, хто ходить в гори, той підтвердить. Подивіться, я теж мокрий, так само, як і вгору. Як ніколи, сповнений фантастичних вражень, я тим же шляхом повертаюся до Агуаскалієнтес і прямую до залізничного вокзалу. Так, я купив квиток на потяг, тому що іншого варіанту просто немає. Дорога там заблокована. Ніхто не їде бусами до Куско. Рівно 100 американських доларів була вартість квитка. Це у 8 разів дорожче, ніж бусом в один бік і удвічі швидше. Esperamos que disfruten de estas 4 horas y 30 minutos aproximadas de viaje. Майже прибули в Куско. Почуваюся абсолютно вимотаним, втомленим, так як і ніколи не втомлювався. Не пам'ятаю, коли навіть від найдовших дистанцій велосипедних я так не втомлювався. Я просто не пригадую. Хочеться спати страшно. Та й весь вагон тут сонний. Мачу-Пікчу. Це так діє Мачу-Пікчу. Але поруч зі мною їде дівчина Джесіка, котра також була на Мачу-Пікчу і піднялась на Уайна Пікчу, можете собі уявити. І вона мені підтвердила, що там справді ось такий, прямо з тієї сторони, що ми бачимо, йде сходи, і вона там була. So was it good on Uayna Picchu? Sí, sí, sí. Did you feel scary or not? No, No? no, no. So you like this high Sí, altitude, sí. extreme? Yeah. Sí, yeah. Ось бачите, які сміливі дівчата тут. Джесіка, до речі, з Аргентини. І от я знову в Куско, щоб наступного дня вирушити далі в дорогу. Проте з одним нюансом. Коли я був в Пуно, я вам вже розповідав, як недобре я почуваюсь тут на цій висоті, в горах перуанських, після того, коли перетнув 4,5 тисячний перевал. В Пуно мені було геть зле, мене нудило, мене голова боліла і постійно крутилася. Тут в Куско різниця у висоті у 500 метрів. Тобто я спустився на 500 метрів і навіть цього було достатньо, щоб відразу почуватися краще. Мене вже не ковбасило постійно, так як в Пуно. Але все ж таки я тут і час від часу досі відчуваю головокружіння. І з цієї причини я не хочу їхати далі на велосипеді, тому що вважаю, це може бути небезпечно просто, коли головокружіння і їхати по вузьких дорогах. Тим паче, що попереду перевал 4000-ник, якщо прямувати до Ліми. І саме тому я вирішив поїхати автобусом, відразу роблю стрибок до столиці і звідти вже буду шпарити постійно на велосипеді.